Помер, не добігши до власної домівки, якихось кількасот метрів. У Дніпрі потрапив під колеса вазівки і загинув 47-річний пішохід. Смертельна аварія сталася в темний час доби на проспекті Богдана Хмельницького. Ця ділянка дороги має погане освітлення, тож кермувальник Лади запевняє, рухався із дозволеною швидкістю, а людину, що перебігала шестисмужну магістраль у забороненому місці, побачив останньої миті. Попри екстрене гальмування, уникнути наїзду не вдалося. Від отриманих травм чоловік помер на місці. Всі обставини, вказані в ДТП, будуть встановлені в рамках розслідування кримінального провадження.